Шановні друзі, поруч зі мною Олександр Ніколенко, тренер команди «Будмонстр». Олександр, сьогодні нічия, але найцікавіший матч сьогоднішнього дня. Як взагалі команда підготувалася до такої гри? Ну, хорошо підготувалися. У нас, к сожалению, вратарь травму получила, у нього п'ятка боліла, поэтому, возможно, ті голи. Якщо б не було травми, ми, наверное, не пропустили. В принципі, ми зібрали бойовий состав на всі 100, але, к сожалению, не виграли. Сьогодні супер матч, дуже нервова така гра, ви навіть голос зірвали. Взагалі, чи очікували, що буде саме такий поєдинок? В принципі, да, лідер. Ну, как бы, ну, ми все-таки граємо. Нервно і громко. Наш стиль такий. Взагалі, вам сьогодні гра вашої команди сподобалась? Отдельними моментами. В принципі, да, да. Чому все-таки не вдалося вирвати перемогу? Ну, удача немножко. Наверное, була не на нашій стороні. В принципі, гра, мабуть, була рана і счет по грі. Але, здається, після матчу всі залишились задоволеними сьогодні. Ні, ми планували зацепитися за боротьбу за перше місце, поэтому хотіли виграти. К сожалению, не вийшло. Ну, надіюсь, що команди будуть осікатися, і у нас буде шанс догнати. Хто сьогодні був сильніший саме по грі? Равна гра. Тобто, справедливий результат все-таки? Так, да. На що в цьому сезоні ваша команда претендує? Ну, задача була в призи вийти. Тобто третє місце нас, як би, ми будемо старатися як можна вище. Це завдання реальне, в принципі. Ну, так, да, так. Да. Надіюсь, що ми його виконаємо. Який зараз настрій в команди після такого поєдинку? Розстроєний. Всі розстроєні, чому-то, ну, вважають, що ми упустили победу. Ну, немножко піняють на суддейство. Там такое діло. Я думаю, суперник вже піняє на суддейство. Дякую, успіху в наступному поєдинку.